В Маріуполі та в районі за останній тиждень кількість окупантів збільшилася на 10-15 тисяч і сягнула приблизно 30 тисяч загарбників. Про таке повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. І, за його словами, більшість росіян розмістилися по селах за тактикою живого щита. Андрющенко зазначає, що в розмовах з місцевими жителями загарбники повідомляють про пріоритет напряму атаки на Вугледар та Запоріжжя.